Супергерой у повсякденні. В Тернополі патрульний врятував дитину, яка ледь не випала з вікна. Чотирирічна дівчинка стояла на підвіконні з відкритою рамою і голосно плакала. Полісмен пробрався по карнизу будинку, дістався до наляканої малої та забрав її до помешкання. Виявилося, що мати полишила дитину саму через якісь невідкладні справи. В поліції з жінкою провели профілактичну бесіду.